які приєдналися на відпочинок в Січ Соколину. Колектив брейданцу нагороджується призом глядацьких симпатій. Будь ласка, ви нам дуже сподобались. Ви професіонали. Ми бажаємо вам, ми знаємо, що серед вас є чемпіони. Ми знаємо, що серед вас є чемпіони України. Ви дуже талановиті. Ми бажаємо вам взяти всі нагороди, які тільки є у світі. Ми будемо вами пишатися, що побачимо вас десь по Інтеру, по 1+1, або в якихось міжнародних, європейських змаганнях. Ми будемо пишатися з вами, що ми були з вами поруч. Дякуємо вам, дорогі наші хлопці і дівчата. Наш восьмий курінь представив так.